Юрковецькі механізатори – одні з перших у Чмервецькому районі вийшли на весняний лан. Спочатку вони оперативно підживили озимі пшеницю, ячмінь та ріпак майже на 1500 гектарів, підготовили ґрунт, а потім почали сіяти ранні зернові. До своєчасного проведення комплексу весняно-польових робіт тут готувалися ще з осені. І ми практично ще в кінці листопада місяця закупили мінеральні добрива. Вони тоді стоїли дешево. М'яш на селітра по 2500 купували, сьогодні вона вже 3300-3400. Ми всі плани роботи, які були намічені, що треба було зробити, підготовили техніку. І з приходом весни ми швидко закрили вологу, підживили всі озимі культури. У цьому господарстві людей зацікавлюють до високопродуктивної праці. Оплата залежить від обсягу та якості виконаних робіт. Для економії дорогоцінного часу всіх зайнятих на весняному лані агропідприємство харчує безпосередньо у полі. Нас гарно годують. Нормально. Коли привозять їсти? Ну, якраз обід, вечора. Обідати, вечеряти? Обід і вечера. І скільки обходиться обід? Ну, безкоштовно. Безкоштовно. Тобто за рахунок господарства? Так, так, так. За рахунок. І що вам ось зараз на обід привезли? Ну, я коли, і капусняк, і борщ, супчик якийсь, та й другий, якась котлета, якась ножка, буша. Так що не доводиться з дому брати? Не доводиться, ні. Хіба що не доводиться. Так що важливо, що свіжий, гарячий сюди привезли. Так, гарячий чай, ну все добре. Весна радує хліборобів то ясним днем, то засмучує їх холодним вітром зі снігом та дощем. Цієї примхливої пори селяни намагаються ефективно працювати кожної погожої години, щоб і нинішнього року бути з багатим урожаєм.